Ми говоримо, починаємо говорити безпосередньо про медичну послугу, яка надається в тому чи іншому закладі, і, власне, на цю медичну послугу заклад і контрактується з Національною службою. Відповідно, Національна служба розпоряджається коштами державного бюджету на медицину через програму медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це 27 пакетів медичних послуг. Один пакет – це є екстрена медична допомога, відповідності, решта 26 пакетів – це є те, на що можуть податися всі інші заклади, тому що екстрена медична допомога буде контрактуватися лише з однією юридичною особою в області, тобто решта закладів можуть податися на тих 26 пакетів.